Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Чотири дитини з села Манаїв Зборівського району, де сьогодні горіла школа, навчатимуться в сусідніх селах району. 717 шкіл Тернопільщини, де діє програма нової української школи, готові до початку навчального року. Не готова в області одна школа в селі Манаїв Зборівського району. 15 дітей з інвалідністю танцювали сьогодні на театральному майдані в Тернополі під час репетиції проєкту «Танцюю як усі». Чотири дитини з села Манаїв Зборівського району, де сьогодні горіла школа, навчатимуться в сусідніх селах району. Таке рішення прийняли члени комісії обласного управління освіти, повідомила начальниця цього управління Ольга Хома. Дітей довозитимуть до навчальних закладів у села Гарбузів та Оліїв шкільним автобусом. Сьогодні в селі Манаїв побувала наша знімальна група. За моєю спиною – Манаївська загальноосвітня школа 1-2 ступеня, яка горіла сьогодні вночі. У ці хвилини тут працюють пожежники та експерти-криміналісти. Батьки дітей, що навчалися в цій школі, учні та вчителі виносять з першого поверху те, що вціліло. Надія Побережна каже, її дитина мала навчатись тут у 9 класі. Помагаю виносити. Сталася така біда, і ми прийшли сюди. Син йде в перший клас. Школа згоріла, тепер він йде в сусіднє село, свікруха. Зранку сказала, що згоріла школа. Ну, я була в шоці, що вона згоріла. Ну, казали, що це сталося в першій годині ночі. Чому так сталося, не знає ніхто. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, п'ятеро вчителів, в яких основним місцем роботи була ця школа, працюватимуть в селі Гарбузів. Вона також розповіла, де тепер навчатимуться учні цієї школи. Ми і відвідали інші навчальні заклади, де є перспектива того, що учні Манаївської школи навчатимуться у тому чи іншому навчальному закладі. Перший розглядався навчальний заклад, який минулоріч був закритий, власне, призупинена його діяльність, село Гарбузів, де була перша школа першого ступеня. Тому місцеві органи влади планують відновити діяльність даного навчального закладу, і початкова школа навчатиметься у даному приміщенні. А 6 та 9 клас на сьогоднішній час питання є відкрите. Ми чекаємо пропозиції від місцевих органів влади. Є декілька варіантів щодо довозу дітей до того чи іншого навчального закладу. Сьогодні ми відвідували Оліївську загальноосвітню школу, яка має проведені ремонти, у якої проводилося енергозбереження. Школа є теплою, комфортною, і більше ми схиляємося до варіанту довозу дітей в Оліївську загальноосвітню школу. Пожежа виникла близько 2-ї години. Згоріли частина даху, меблі та стіни 2-го поверху, шкільний інвентар, спортзал та комп'ютерний клас, повідомив заступник начальника відділу пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький. Травмованих немає. В першій годині 29 хвилин поступив виклик щодо пожежі в загальноосвітній школі села Манаїв Зборівського району. Відразу було направлено черговий караул. Оскільки пожежа охопила площею 500 квадратних метрів, було піднято резерв Зборівського району та залучено додаткові сили та засоби місцевих органів самоврядування. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зараз поліцейські встановлюють суму збитків і причину пожежі. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Наразі у правоохоронців є декілька версій, серед яких підпал та порушення правил пожежної безпеки. Події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Передбачає позбавлення волі від 3 до 15 років.
717 шкіл Тернопільщини, де діє програма нової української школи, готові до початку навчального року. Не готова в області одна школа у селі Манаїв-Зборівського району через те, що сьогодні там була пожежа. Про це повідомила начальниця управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома. Всього з 1 вересня у новій українській школі на Тернопільщині навчатиметься 23 881 учень, каже Ольга Хома. Сьогодні наша знімальна група побувала в Тернопільській школі номер 24. Ми знаходимося у Тернопільській школі номер 24. Цього року в умовах нової української школи тут навчатимуться 326 учнів у 4 перших та 5 других класах. Це Ірина Перепелиця, вчитель першого класу, показує, як вона облаштувала класну кімнату за вимогами нової української школи. Щодо оформлення класу, я можу сказати, що у нашому класі є кілька осередків. Ось один із осередків – це математичний, в якому дітки можуть засвоювати одиниці вимірювання, також вивчати і запам'ятовувати фігури. Ось вони так зображені кольорово, красиво. Також один із осередків – це є мовний осередок, можемо бачити частини мови. Один із осередків – це, звичайно, осередок для відпочинку дітей. Він включає в себе ось такий чудовий інтерактивний коврик, на якому діти можуть гратися, на якому діти можуть відпочивати, розвиватися. Також на цьому інтерактивному коврику у нас відбуваються ранкові зустрічі, як один із елементів нової української школи. Ось за допомогою таких цікавих фішок. Кожного ранку дитина підходить і піднімає таку квіточку. Я хочу дізнатися про, або у мене такий настрій, або привітайся з друзями за допомогою долоньки. І ось ми можемо, сидячи на цьому коврику, здійснити такі чудові привітання. Кожна дитина у нашому класі і у системі НУШ має портфоліо. Портфоліо – це представлення, представлення учня, це його здобутки, що він вміє, що він знає, чим цікавиться дитина. Ось, наприклад, портфоліо має кілька таких розділів. Моя сім'я, мої роботи творчі. Також є розділ ось моя творчість, тут є ліплення і малювання, і аплікація. 36 учнів 2-го І класу навчатиме Ольга Олійник. Кожна дитинка нової української школи має елементи Lego Duplo і Lego System. Ось ми маємо Lego Duplo, це є набір із 6 цеглинок. Ось такі цеглинки має на кожну дитинку, маємо такий комплект. Також діти використовують ці Lego Duplo на різних предметах, і на українській мові, і на математиці. Ось кожна дитинка має такий контейнер, містимо бокси, в яких вміщуються абсолютно всі матеріали, які потрібні діткам для роботи. Ми маємо і альбоми, маємо фарби, пластилін, шнурівочки. Навіть також ми використовуємо і макарони, і різні крупи. Маємо класні помічники. Відповідно, вже з юного віку намагаємось дітей привчати до якоїсь відповідальності за якусь ділянку роботи. Маємо і медичний патруль, десь допомагають дітки, якщо виникають такі ситуації, десь дитинку провести медпункт. Маємо помічник вчителя, десь потрібно якісь матеріали роздати. У школі є 11 груп продовженого дня. Цього року планують відкрити ще одну. Під час роботи групи продовженого дня діти велику кількість часу повинні проводити на вулиці. Це є від 1,5 години і більше. Ми працюємо за тематичними тижнями. Ми продовжуємо ту саму тему, яку вчителі розвивають під час уроку, а ми її проводимо на групі продовженого дня. В нас вона більше несе такий дослідницький характер. От, наприклад, коли в нас є тема «Чому падає дощик?», вчителі не можуть вийти на вулицю, тому що в них є урок. А ми можемо вийти з дітьми на вулицю і дослідити, чому падає дощ, як рухаються хмари. Директор школи Ігор Каразія каже, у цьому навчальному закладі за програмою нової української школи діти навчатимуться другий рік. Закуплені абсолютно всі нові парти. Це порядка 200 тисяч. Дидактичні матеріали закуплені. Це біля 62 тисяч. Також ще чекаємо. Це вже піде з міського бюджету. Чекаємо ще техніку, тобто комп'ютери, можливо, ноутбуки. Та нова українська школа діє, напевно, що в цілій початковій школі, тому що вчителі не стояли на місці, вони працювали. І відповідно, то, що зараз десь там пропонується оце, з нової української школи, ми вже давно робимо і в третіх класах, і в четвертих.
і далі будемо продовжувати робити. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На облаштування нової української школи на Тернопільщині цього року виділили субвенцію 34 мільйони гривень, каже Оля Хома. Нова українська школа – це частина освітньої реформи, за умовами якої школярі мають навчатися через діяльність. У 2017-2018 навчальному році 100 шкіл тестували новий стандарт. У 2018 році за програмою нової української школи навчалися учні перших класів, а з 1 вересня 2019 року навчатимуться учні першого та других класів. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією, пільговий період якого сьогодні завершився, відтермінували. Як повідомив заступник керівника Офісу президента Руслан Рябошапка, через технічні проблеми в обміні інформацією між митною службою та Нацполіцією наразі немає механізму застосування штрафних санкцій до водіїв автівок на єврономерах. Відтак, від сьогодні їх не зупинятимуть та не штрафуватимуть. Також він додав, що на своєму першому засіданні нова Верховна Рада має відтермінувати ще на 3 місяці застосування штрафних санкцій. І за цей період парламент має напрацювати та схвалити новий законопроєкт щодо розмитнення. Президент входить з ініціативою більше місяця тому, щоб парламент працював, з ініціативою відтермінувати застосування цих штрафних санкцій. Наразі цей закон є одним із пріоритетних для президента. Перший же день роботи парламенту він буде прийнятий. Таким чином штрафні санкції будуть відтермінувати. Але це буде, можливо, 29-30 серпня, коли парламент запрацює. Тобто це буде зроблено. Потім цього строку, на який буде терміновано застосування санкцій, це буде 3 місяці. Нагадаю, від сьогодні мали б вступити у дію санкції щодо власників нерозмитнених транспортних засобів. Штраф мав сягати 170 тисяч гривень, або поліція могла конфіскувати авто. Детальніше про це у сюжеті. Андрій Тернопільський придбав автомобіль Opel Vectra за $900 у Польщі. Авто 1998 року випуску, об'єм двигуна 1,6 газ-бензин. Чоловік розповів, скільки вартуватиме розмитнення. Окремо особисто рахував згідно відповідних коефіцієнтів розрахунку автомобіля. Вартість розмитнення даного транспортного засобу стартує від $2000 до $2500. Автомобіль невигідно розмитнювати, тому що він 98 року випуску. Тому що залишається дуже обмаль часу до введення цих драконівських штрафів за порушення везення, за порушення митного законодавства. Тому автомобіль я не розмитнюватиму, а здаватиму на авторозборку. Цей «Мерседес Світа» 2005 року із двигуном 2,2 на дизелі купив тернополян Віктор Лехман у Литві за 3 тисячі євро. Розмитнювати його не буде, бо за підрахунками чоловіка це обійдеться йому в $4000. Каже, придбав за кордоном ще автомобіль Ford Mondeo. В Польщі два куба, 2002 рік, Ford Mondeo. Я за нього дав 25 тисяч гривень на наші гроші, а розмитнення обійдеться десь в районі 70 тисяч гривень. Почекати до нової сесії, нової Верховної Ради і чекати, можливо, будуть зміни по закону по розмитненню. Не буде змін, то тоді прийдеться розмитнювати. Поліція має зупиняти автомобілі на єврономерах. Якщо буде встановлено, що даний автомобіль перебуває на території України з порушенням терміну тимчасового везення, то на місці буде складений штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень, розповів начальник управління патрульної поліції Тернопільської області Олег Сороковий. У випадку повторного порушення штраф зросте вдвічі. Заступник начальника тернопільської митниці Володимир Петрук розповів про штрафи євробляхарів після 22 серпня. Відповідно до статті 470 Митного кодексу України, якщо термін перевищено від 1 дня до 10, штраф складає 3400 гривень. Якщо термін перевищено більше, ніж на 10 днів, але не більше 20 днів, штраф складає 8500 гривень. Якщо термін перевищено більше, ніж на 20 днів, але не більше, ніж на 30 днів, штраф складає 85 тисяч гривень. Якщо термін ввезення перевищено більше, ніж на 30 днів, то в такому випадку штраф складає 170 тисяч гривень.
Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. Їх власники мали за півроку до 24 травня 2019 року розмитнити автівки. Якщо водій більше як на місяць протермінували розмитнення, мали оплатити 170 тисяч гривень штрафу або автомобіль могли конфіскувати. До 22 лютого 2019 року на розмитнення діяла знижка 50%. За даними Державної фіскальної служби, за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин в Україні, з них 4379 в області. Тоді до держбюджету надійшло більше як 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині понад 270 мільйонів гривень, повідомив начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович. 15 та 16 травня євробляхарі мітингували під Верховною Радою, що продовжили пільговий період для розмитнення. 16 травня депутати Верховної Ради України ухвалили закон, яким відтермінували на 90 днів до 22 серпня запровадження штрафів. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 15 дітей з інвалідністю танцювали сьогодні на театральному майдані в Тернополі під час репетиції проєкту «Танцюю як усі». Організували захід тернополянка Олена Коваль, члени громадської організації «Ділові українські жінки» в Тернопільській області та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. «Танцюю як усі» – перший проєкт в Україні. На генеральній репетиції побувала сьогодні Світлана Лазорик. Сьогодні 14-та репетиція. Проходить на театральному майдані, оскільки генеральна. Розпочалася о 17-й годині. Ми з вами сильні, ми з вами впевнені, і ми з вами танцюємо, як усі. Не чую вас. Танцюємо, як усі. Хореограф Ніно проводить 5-хвилинну розминку. Раз, вперед, вверх, два, вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Чотирирічний Павлик Дуда – наймолодший учасник. Хлопчик любить танцювати, каже його мама Ірина Дуда. Ми зранку, як не встаємо, то Павлик питає, чи ми зранку йдемо зразу на танці. Ну, ми зранку йдемо на басейн, а на танці ми йдемо вечір. Дитина задоволена, він знає, що не тільки він йде на танці, він знає, що ще йде до друзів, він знає, що він має сюди прийти, всіма привітатися, поздоровкатися. От, ну, знає свою роль і місце, що тут в нього є, знає, що вони мають ловитися за ручки, от такий в них своєрідний ритуал. Учасники танцюють. Долонька, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, догори, чітко, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 24-річний Тарас Хуміцький – найстарший учасник проєкту. Хлопець каже, що пропустив кілька репетицій, але швидко програму наздогнав. Зазвичай люди з інвалідністю, їм тяжко самореалізуватися десь в чомусь там, чи в професійному, чи в комусь такому. От, а танці – це якийсь спосіб показати, що ми зможемо. Навіть назва така… Танцюють як усі. Організатори проєкту кажуть, створили його для того, аби зруйнувати вже існуючі стереотипи в суспільстві. Показати, що діти з інвалідністю – теж повноцінні члени суспільства. На цьому проєкті в нас зосереджена основна увага на дітей, в яких є певні проблеми зі здоров'ям, але разом з ними виступлять і ті діти, які не мають проблем зі здоров'ям. Тим самим ми покажемо, що всі діти рівні і вони всі танцюють як усі. Тривала генеральна репетиція годину. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. 25 серпня о 17-й годині на театральному майдані діти презентують свій танець. На сцену вийдуть 22 учасники, каже хореограф проєкту Ніно. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30. Для вас працювала ведуча Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Куцовська. Далі в ефірі тема дня. Не перемикайте.